партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас, друзі! Скучила дуже, тому без реклами про важливе для нас з вами. Прогноз погоди від тернопільського народу. Прогноз погоди для мешканців Тернопільщини. 12 серпня по області буде хмарна погода. Без істотних опадів. Температура повітря вночі – 10-15 градусів тепла. День – від 21 до 26 градусів тепла. Прогноз погоди на 12 серпня в Тернополі. У неділю спостерігається мінлива хмарність без істотних опадів. Температура повітря вночі 10-15 градусів тепла, в день від 21 до 26 градусів вище нуля. З понеділка до п'ятниці тягнуться дні, злітають як мить лише вихідні. Стигайте ловити кожну хвилину. Нехай мої любі і завтрашня днина принесе для вас лише приємні турботи. І не проспіть завтра до роботи. З вами була Оля Савуляк. До наступної зустрічі. Па-па! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.